Якою буде доля урядового законопроекту щодо внесення змін у трудовий кодекс, до самого вечора вирішували у парламентському комітеті соцполітики. У доцільності запропонованих поправок депутатів і профспілки запевняв міністр економрозвитку Тимофій Милуванов. Автори альтернативних законопроєктів виступили проти урядового варіанту. І зрештою комітет проголосував за те, щоб створити робочу групу і внести поправки у кабмінівський проект. Захист прав на рівні індивідуальному. Тобто ми кажемо, що ми держава має забезпечити загальну рамку, а далі індивідуальні трудові угоди. І ми бачимо в опитуваннях, що люди це підтримують. Ідею конкретної угоди для себе прописаної, в якій буде все чітко написано, людям подобається. Інша сторона пропонує ідею, що ми пропишемо все в законі. Але світ і особливо наші конкуренти в Європі, які забирають наших працівників, досить швидко рухаються. Ми не встигаємо з такою швидкістю адаптувати закони, тому нам потрібна гнучкість на ринку праці. Як остановити міграцію, щоб люди, робочі люди, не уїжджали з країни, а знайшли собі роботу тут? Як сьогодні легалізувати зайнятість в Україні? І як, звісно, привлечь інвестиції, модернізувати підприємства і створювати висококачественні робочі місця в нашій країні? А також вопрос рішення задолженности по заработной плате. Потому что, задавая эти вопросы сегодня министру экономики, мы не получили ответ ни на один из них. Оппозиционная платформа «За жизнь» подготовила альтернативный проект трудового кодекса, подготовленного вместе с профсоюзами, проговоренного вместе с работодателями. И, в принципе, мы имеем понятную позицию, что в первую очередь, трудовые отношения должны защищать позицию работников в нашей стране.